mai būti negalėčiau, kad mikrooperacija tam za ūškom, malesinka presadaška, į desi plus minus 70 dnių įpide na vipisku. Stan zdrovė stabilizuovausi, žinai laškiai. Помаленько пов'язочки знімають, операції пройшли успішно. Тепер він розходжується, так як сказати, намовчиться ходити. Бо весь час лежав, воно ж посихалось, пересадки, шкіру присаджували, і воно так посихалось, і тепер знову дитина вчиться ходити. Біля нього бабуся його доглядає, медсестри, волонтери зі Львова. Зазначу, 17 липня стався вибух газу у квартирі багатоповерхівки на вулиці Пушкіна, 1 у Тернополі. Тоді 7-річного хлопчика госпіталізували в обласну лікарню з опіками. Дитина була у важкому стані. 9 серпня Максима перевели на лікування у Львів. Сьогодні 15-та річниця загибелі українського націоналіста – тернополянина Івана Гавдиди. О 17-й годині вшанувати Івана зберуться його друзі та рідні біля іменної пам'ятної дошки на бульварі Шевченка 1 у Тернополі. Зазначу, Іван Гавдида родом із Бережанщини. У 90-х роках він брав участь в акціях студентської непокори. Був одним із засновників Товариства української мови імені Тараса Шевченка, Тернопільського товариства «Вертеп», Бережанської станиці «Пласту», одним із ініціаторів створення молодіжного конгресу українських націоналістів. 30 серпня 2003 року Гавдида загинув у Києві. Його з проламаним черепом знайшли неподалік власного помешкання. У 2013 році в Тернополі на будинку обласної організації Конгресу українських націоналістів встановили пам'ятну дошку Івану Гавдиди. На Рівненщині на полігоні Збройних сил України третій день тривають тактичні навчання з підрозділами Тернопільської артилерійської бригади оперативного командування «Захід». Військові відпрацьовують бойові накази, повідомив пресофіцер Тернопільської артилерійської бригади Юрій Кульпа. Військовослужбовці окремої артилерійської бригади оперативного командування «Захід» протягом місяця відточують бойові навички у своїх спеціальностях. Артилеристи, гармат, розвідники по своїй спеціальності, водії, механіки по свої. Але все це дає змогу діяти злагоджено в бою, як і відновити призабуті навички, так і вивчити нові тактичні ходи під час бойового злагодження артилерійської бригади. 31 серпня завершується подача заяв з повернення суми субсидій громадянам, які зекономили кошти за газ та електрику для індивідуального опалення. В управлінні соціального захисту міськради прийняли понад 6 тисяч заяв. З них 150 оформили сьогодні у першій половині дня, повідомив начальник управління соціального захисту Володимир Солима. Відповідно до урядової постанови, до 1 вересня мешканці міста повинні подати заяви на монетизацію, тобто повернення коштів за економлені субсидії до 1 вересня. Сьогодні вже більше 6 тисяч сімей такі заяви подали. І відповідно, кошти до кінця року їм будуть повернуті. Виникають ситуації якого характеру? Що частина сімей думають, що вони зекономили газ, електричну енергію, і думають, що відповідно вони мають право на монетизацію, отримати кошти. Але ми керуємося списками, які нам подали надавачі послуг, ми звіряємо всі звернення. І от виникає таке питання, що от сім'я думає, що вона має цю економію, вона фактично її не має. От і виникають такі, скажімо, незначні непорозуміння. Ми це все з'ясовуємо і надаємо відповідні роз'яснення. Доставка підручників для 1, 5 та 10 класів затримається майже на місяць. Нові підручники для 1 класу доставлять протягом вересня-жовтня, для 5 класу – протягом серпня-вересня, для 10-го – у листопаді 2018 року. Про це журналістам Суспільного повідомила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич 29 серпня під час виступу на засіданні уряду. За її словами, причина затримки у тому, що зараз друкується у 2,5 рази більше підручників, ніж зазвичай – понад 18 мільйонів примірників та одразу три лінійки підручників для 1, 5 та 10 класів. Школи у Тернопільській області, за словами начальника управління освіти облдержадміністрації Ольги Хоми, на 98% забезпечені підручниками. Якщо ми візьмемо по підручниках будь-якого навчального будь-якого класу, скажімо, від 2 по 11 клас,
це приблизно, якщо ми візьмемо по будь-якому класу, це приблизно 98% забезпечення навчальними підручниками. Фактично всі райони забезпечені 100%. У місті Тернополі відбувається інколи градація власне діток, коли навчальний заклад, наприклад, взяв 100 підручників, а протягом року до нього ще прийшло четверо чи п'ятеро дітей, і вони не мали змоги їм надати. Бувають такі моменти. Але насправді це дуже рідко. Я вам навіть хочу сказати приклад замовлення для першого класу. Коли ми замовляємо підручники, так, ми збираємо інформацію від кожного навчального закладу. Це не є, ми собі написали і вирішили подати. І коли на сьогодні ми маємо ситуацію, коли керівник каже, що я маю робити, я вам подав на 25 підручників, а в мене виявляється на 1 вересня вже 30 дітей. Тому ми маємо певний запас власне нових підручників, які цього року будуть. На Тернопільську область виділено було як для класу, тобто для дітей підручники, так і для роботи вчителя з підручником. То, на жаль, ті, які будуть надходити для вчителів, ми змушені будемо забезпечити дітей. Наш кореспондент Анжела Шова зараз перебуває у Баворівській школі Тернопільського району. Більше про цю тему дивіться о 17-й годині. Українські велосипедисти завершили велопробіг «Чумацький шлях» у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів, як і планували. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Сьогодні останній день нашої велопоїздки. Ми їхали 100 днів і проїхали 10 тисяч кілометрів. І зараз ми є в Вашингтоні. Сьогодні найжарший день, це капець просто. Але ми проїхали. Зазначу, 8 українських велосипедистів стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України і збирали кошти для ветеранів АТО. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. У Тернополі триває футбольний турнір «Кубок чемпіонів». Змагання стартували 29 серпня на тренувальній базі тернопільської Ниви «Ватра». За кубок змагаються хлопці 2009 року народження. Організатор – дитячо-юнацький спортивний клуб «Чемпіон». Кубок чемпіонів проводиться не вперше в Тернополі. Нашим клубом це вже організовано втретє. Різні вікові групи. На сьогоднішній день вихованці, які приймають участь у турнірі 2009 року на Рой, приїхали до нас Нива Прем'єр, Вінниця, в складі двох команд, Академія футболу «Скала Моршин», «СК Львів», «Атлетик Чортків» і «Волинь Луцьк». Також наша команда чемпіон. Ігри проходять в 3 дні. Триватимуть змагання до 31 серпня. На цю пору у мене все. Більше моя колега Ірина Трилюк розповість о 17-й годині.